тебе дві чверті вони. Залишалось три тури, ви знаєте, що кінцівку хочуть всі закінчити як можна краще, незважаючи ні на які обставини. Ну, якби не було нам зараз трудно морально футболістам, старалися говорити з ними, щоб вони серйозно підходили до своєї професії і виконували нормальну роботу. Але все одно такі внутрішні якісь переживання їхні віддаються на концентрацію. І гра виглядала трошки нервово. Я вже спочатку сидів минут 20 спокійно, а потім почали і мене розшатувати. Найра, наша команда, вона, наш клуб. Це добре, що всі відносяться до нас серйозно. Я маю на увазі, Ужгород зібрав футболістів, які не грали, Шацький. Значить, наприклад, грав сьогодні, який не грав останній матч, і настраювалися на серйозну гру. І наш клуб ще раз підтвердив, наскільки він є позитивним. Такий бренд ми тримаємо. Настільки створює такі моменти, які дають бренд негативний. Наприклад, повторення епізоду в Кривому Розі. Пам'ятаєте, ми починали сезон. Пас назад Гринченко, неділько раз, під ногою. Ну тільки в мене таке може бути, щоб забрати пару років житті. Ну, та ж треба. Є казуси футбольні, знаєте, як іноді в телевізорі передачі і нестандартні такі голи, які забивають свої, там вратарі, десь головою, в свої ворота, невероятне. От у нас і сьогодні Богдан щось трошки начудив, спішив. Я зараз подивився, як вас показували повтори, і видно, що він хотів касання. Як можна м'яч віддавати туди, тим більше Сережа Полетило, який провів прекрасний матч. Сьогодні він був один з найкращих. І таку передачу їм забороняю назад грати, але все одно грає. Від того ця нервозність, я спокійний був, але в перериві ми серйозно поговорили, що ви свою репутацію хочете. Якщо ви вмієте грати, вийдіть і грайте. Наші мені перед журналістами, перед людьми оправдовуватись, бо в перерві хтось почав там кричати з болівників, і того, що з цього ж закладуються якісь чорні мислі зразу. Ми ж футбол дивимося нормально, без цього не може бути. Без помилок футболістів, без різних казусів, ясно, кожен хоче, щоб їх було менше. Оці деякі моменти наших футболістів відносно оцінки за гру, вони трошки змарнували якість гри команди. Футболісти взагалі хороші і можуть грати сильний футбол. Але моментами грали дуже сильно, а моментами робили такі несподівані якісь чудо взагалі. Хорошо, що я сказав, давайте грайте серйозно, тому що я вас не прийму в роздівалку взагалі. Забігали, зібрались, ну і, треба сказати, Коваль виручив рази 3-4, були моменти, які він виручив команду. То дуже добре, що зібрались, забили, виграли, моментами дуже добре грали. І це радує на те, що не вийшло жовтих, у нас 5 чоловік мають по 3 карточки, будемо їхати на Київ з Олімпіком, і там команда дуже хороша, сьогодні виграли вони у Металіста, і буде для нас, для футболу цікава гра, я рахую, а для нас серйозні можливості, так якби, що федерація, якщо знімуть якісь очки, то треба набирати, щоб все одно не опуститись нижче. У нас ще з Металург Донець, треба набирати очки, от така у мене. Колеги, будуть запитання? По грі оцінка. Ну, на подачі дуже забувати, він вийшов, забив гол. Правда, пару м'ячів він потеряв, дуже цеплятися за м'яч. Це ж не школа підготовки, що потім зіграє лучше, а зараз погано. М'яч на голову, хто ж туди голову сує в центрі поля, візьми на бідро. Ну, такий він дуже переживав, давно не грав, бо хворів багато, але він якби виконав те, що я його просив, ну так, міг би зіграти ще більш якісніше. Передача Петрову поспішив,
Тільки футболіст багато губить м'яч, він це не добре. Ще питання будуть? Гра Дубневі і основного складу дуже схожа. Вчора вони теж грали, 4-0 зіграли нормально, а потім почали катати м'яч, попери, взад, туди-сюди. І сьогодні наші так само. 4 забили, ще могли 3 забити, як мінімум. Але щось чуть-чуть читали, що достатньо. Ну, не говоримо їм, стільки забити і більш не забивати. Хочеться забивати далі. Ну, у футболістів є така, Роман Олександрович, значить, манера поведінки, футбольна поведінка, що кожен зразу стає кимсь, умовно, якщо суперник слабий. Зразу вони перестроюються, щоб показати, ми зараз катати, у нас пауза. Я вам кажу, сюди, що ви будете потім робити? От на полі віддатись любимої гри на 100%. Я в дубок зараз не заходжу, вони тренера совітуються. Ми обсудили, кого ставить, що вони варіанти. Я говорю, ну, вважайте, давайте то-то. Якби старався менше давати з основи гравців, щоб більше провірити своїх і довіряти, хто там Воробей чи то. І Воробей вчора правильно так замітив, почав катати м'яч. Що ти катаєш? От забив гол і почав себе робити бразильці. От такі, це психіка, ніхто їм не каже, але треба грати агресивно з першої до останньої минути, щоб розвиватися. Не тому, що вони вже розвинули. Завтра сильний суперник і нічого не вийде. Треба грати на повну катушку. Таке, такі вони зараз. Добре, дякую. Дякую. Зараз ти нам не поможеш.